Добрий день, з вами Techforming. Сьогодні ми запускаємо прискоч. Працювали трохи тут днів 2-3. Бородянка, але якщо довго мучиться, щось вийде. Так і в нас прискоч. Старенький вже. Міняли ми форсуночки, викинули старий секційні клапана. Нові поставили. Цікавий прискоч з повітряним охолодженням двигун дойць, шестициліндровий, 30 метрів штовх. Так, тут ми викинули по старі, це старе ми покидали, залишився тільки насос, адже він в справному стані, система, два регулятори тиску, фільтр. Власне. Консоль закріплена. Власне, наша 5 секцій розділена. Така система. Зараз будемо запускати роботу.